17 на годиннику. В ефірі черговий інформаційний випуск новин. У студії працюють ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Вітаємо. Секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака визнали винним у водінні у нетверезому стані. Таке рішення ухвалив сьогодні Хмельницький міськрайонний суд. Тепер посадовець має сплатити штраф у розмірі 10 200 гривень. Окрім того, Михайла Кривака позбавили водійських прав. На судове засідання чиновник не з'явився. Кривака Михайла Михайловича визнати винним у вчиненні правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та докласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в сумі 10 200 гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 1 рік. Стягнути з Кривака Михайла Михайловича на користь держави судовий збір в сумі 352 гривні 40 копійок. Повний текст постанови буде оголошено 21 березня 2018 року о 9 годині 00 хвилин. Постанова може бути оскаржена протягом 10 діб з дня винесення до апеляційного суду Хмельницької області через Хмельницький міськрайонний суд. 33 кримінальних правопорушення розкрили цьогоріч представники громадських формувань на Хмельниччині, що створені за програмою управління Нацполіції в області «Сусідська взаємодопомога». Разом з правоохоронцями такі добровольчі об'єднання проводили рейди, перевіряли місця відпочинку, торговельні точки, де продають спиртне, і працювали з неблагополучними родинами. Наразі в області діють 56 таких громадських формувань, 22 з них у сільській місцевості. Про одне з таких розкаже Ірина Аріон. Працюють добровільно і безоплатно. У формуванні громади «Порядок» Наркевицької ОТГ 11 людей, розповідає його керівник Сніжана Дяченко. Мають власне приміщення у будівлі місцевого клубу, спецодяг і посвідчення. Відносяться до нас фактично як до поліції. Багато було по магазинах неофіційно, була торгівля алкогольними напоями. Але на сьогоднішній день всі документи були зараз приведені. У нас останній рейд показав, що дійсно документи зроблені, ліцензії, санітарні книжки, все. Громадське формування у Наркевичах створили рік тому за програмою обласної поліції «Сусідська взаємодопомога». За словами начальника відділу дільничних інспекторів області Вадима Беркова, об'єднання має не лише юридичний статус, але й на законних підставах може затримувати правопорушників. Може затримувати правопорушників, і крім того, відповідно до закону, вони мають право навіть складати протоколи по окремих статтях Кодексу України про адміністративні правопорушення. Громадське формування дієве, активно надають допомогу дільничному офіцеру поліції, постійно працюють на території громади. Скільки ми спілкувалися і проводили бесіди з мешканцями самої громади, то вони діяльністю формування задоволені. Для контролю за порядком у Наркевичах за ініціативи громади встановили 9 камер відеонагляду. 20 таких засобів спостереження є і у Берездівській громаді, розповідає заступник сільського голови Євгенія Загоруйко. Тут на базі місцевої пожежної охорони збираються створити центр безпеки, де об'єднають рятувальників та добровольців. Саме питання от такого правового статусу громадських формувань і того, як вони на підставі чого ці перевірки і все таке інше, то хотілося б цього досвіду перейняти. Будемо створювати громадське формування, одне на громаду. В нас ні один із старост, їх у нас 12, і жінки, і чоловіки, не відмовилися брати в ньому участь і, звісно, залучати активних громадян. Нині в області діють 56 громадських формувань. Чи потрібна допомога з боку добровольців, вирішує сама громада. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. До інших тем. 49-річна жінка загинула під час пожежі у селі Михля із Ясливського району. Про це повідомили в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. Пожежа сталася сьогодні вранці у будинку, де проживала жінка. Основною версією загорання рятувальники називають порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» відкрили правоохоронці Житомирщини після смерті військового Максима Свінціцького. Про це повідомила речниця управління поліції в Житомирській області Алла Ващенко. Нагадаю, тіло 22-річного Максима Свінціцького, який родом з Полонного, знайшли на залізничних коліях між Попільнею та станцією Бистра 15 березня. Відомо, що хлопець їхав потягом Хмельницький-Лисичанськ до військової частини, у якій служив. Його знайшли між коліями, між станціями Бистра і Попільня. Він був у потязі, але смерть настала, ймовірно, від тілесних ушкоджень, утриманих в результаті подібних потязів. Кримінальне провадження розпочато, перевіряється обставини.
Боєць АТО Микола Мужичук з Хмельницького помер у Харківському шпиталі. Про це повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. За її словами, військовий не вижив після операції. З бойовими пораненнями хірургічне втручання не пов'язане, повідомила Наталія Дзекар. У зоні проведення антитерористичної операції Микола Мужичук перебував з 2014 року. Служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Прощання з бійцем відбудеться завтра. Про час та місце ми повідомимо згодом. Медичне училище може з'явитися на вулиці Проскурівській, 79, що у Хмельницькому. Йдеться про колишнє приміщення музичного коледжу імені Владислава Заремби. У вересні минулого року навчальний заклад переїхав до нової будівлі, а приміщення, в якому він розташовувався, нині пустує. Наразі обласні обранці вирішують, як далі його використовувати. Що може з'явитися в історичній будівлі, дізнавалася Дарина Денисенко. Потріскана штукатурка, розписана стіна та побиті вікна. Так сьогодні виглядає колишнє приміщення музичного коледжу імені Владислава Заремби. Не на камеру чоловік, який дивиться за будівлею, каже, чи не щодня хтось намагається його понівечити. Тут до 2017-го розташовувався Хмельницький музичний коледж імені Владислава Заремби. Навчальний заклад переїхав до нової будівлі на вулиці Прибузькій. Директор музичного коледжу Віктор Бернацький каже, старий корпус став замалий для навчання студентів та потребував капітального ремонту. Там маленькі кімнати, класи. Для акустики це недостатньо. Ну і мала територія. Відсутні були спортивні зали, бібліотека. Їдальня. Пів шостого ранку вже на вулиці формувалася черга для того, щоб хто перший займе чергу, міг взяти ключ в найкращий клас. У 30-х роках 20-го століття у Хмельницькому збудували готель на 25 місць. Це і було перше призначення будівлі на Проскурівській, 79. Проіснував він 30 років та має історичне значення для обласного центру. У цій будівлі у готелі ночував Роман Шухевич. Це було з 13 липня по поранок 16 липня 1941 року. Будівля має історичну цінність як колишнє музичне училище. Цю будівлю треба було б зберегти як історичну. Приміщення на понад 1000 квадратних метрів у центральній частині міста пустує понад 3 місяці. Перебуває воно ще у власності музичного коледжу. Зараз вирішується питання про його передачу обласній раді. Депутати ж міськують, як надалі використовувати будівлю. Медичний коледж базовий Хмельницький і Хмельницький університет управління і права. Хмельницький університет управління і права – також комунальний заклад обласної ради, який збільшив в великій мірі збільшив об'єми там нових професій, нових відкрили нові спеціалізації, і вони потребують розширення. Готується проектно-кошторисна документація на ремонт цього приміщення. Нам треба визначитись перше. Сума коштів, чи ми можемо і кому ми надамо ці суму коштів і зробимо, проведемо ремонт. Який саме навчальний заклад все ж буде розміщуватись на вулиці Проскурівській, 79, обласні обранці вирішать на черговій сесії, яка відбудеться 22 березня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, новини, Поділля Центр. Всеукраїнський конкурс із написання кращої статті у Вікіпедію стартував сьогодні і у Хмельницькій обласній науковій бібліотеці. Його влаштувала громадська організація «Вікімедія України», аби залучити бібліотекарів та відвідувачів книгозбірень до редагування Вікіпедії. А ще, кажуть організатори, написання статей допоможе наповнити популярну енциклопедію знаннями, що зберігається у бібліотеках. Більше розкаже Наталя Захарчук. Оксана Собко пише статтю до Вікіпедії вперше. На запрошення бібліотеки погодилася охоче. Вона працює науковим співробітником музею історії міста Хмельницького, тож сподівається, що такий досвід знадобиться їй у роботі. Протягом тижня планує написати не одну, а кілька статей, присвячених почесним громадянам міста. Дуже прикро, коли про багатьох українців, які того заслуговують, немає матеріалів. От, ми їх повинні віднайти, відповідно оформити. Ну, бажано, звичайно, щоб була фотографія і заповнювати білі плями історії. Написати статтю до Вікіпедії можна і вдома, але у книгозбірні для цього створені кращі умови, запевняє директор Хмельницької обласної наукової універсальної бібліотеки Катерина Чабан. Тутешні працівники зможуть допомогти усім, хто буде вперше писати до енциклопедії.
Вікіпедія – це електронний ресурс, і тут треба вміти зареєструватися, знати, які критерії до електронного ресурсу, як розмістити цю статтю, як посилання на гіперпосилання зробити, як завантажити ілюстрацію, яку ілюстрацію завантажити. Тому є от такі нюанси, і саме навчити їх, саме покликані працівники бібліотеки. На запрошення бібліотеки долучитися до конкурсу відгукнулися краєзнавці та науковці. Сергій Шпаковський – один із них. Каже, що написання таких статей популяризує історичну спадщину. Саме я буду писати за садибу Собанських Патонів, тому що вона перебуває станом на сьогодні в аварійному стані, маючи унікальну історію, пов'язану з видатними іменами собанських поляків та патонів. Знаємо, це теж рід, який вславив науку не тільки України, а й всесвітню. Писати статтю можна протягом тижня, каже заступник директора бібліотеки Олена Баворовська. До 25 березня учасники конкурсу можуть допрацьовувати і редагувати свою роботу. Якщо хтось ще має бажання, то протягом цього періоду ви можете прийти і за допомогою наших фахівців представити власну статтю у онлайн-мережі онлайн-енциклопедії «Вікіпедія». Переможці відкритого змагання із написання енциклопедичних статей визначатимуть у номінаціях «Найкраща Вікі-стаття», «Найкраща поліпшена Вікі-стаття» та «Найактивніша бібліотека». Наталя Захарчук, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр. Це була остання інформація випуску. Побачимось о 19:30.